Я не керував машиною. А ти сам собі придумав і розказуєш. Дана так? Особа, яка приїхала, вона точно не керувала. Хорошо. Машина сама собі. Сама їхала? Да, сама собі їхала. Не буває, машина да. Сама не буває. Сама собі їхала. Да. Так що, Сергію, треба мати мужську їхати. Я маю це. І ти запитай. В області, поїдь в Березнівський район, цікаво, і ти запитай, да. Я що? Я тут кажу, тому що я що тебе? Я тебе не б'ю, я тебе не каю. І не каю. Звісно, це мені вичі, так. Ні, от керував, де Руслан? Керував, хай проходить. Свідки вказують, що він не керував. Хто вказує? Свідки. Де свідки? Покажіть мені свідки. Я вам не зобов'язаний показувати. Ви можете з матеріальні справи знімати під час судового року. А де зі? Під час оформлення тих матеріалів, я не зупиняю. Я сидів на цьому місці. Так, звісно. Ви не бажаєте пройти огляд на Санкт-Кенінгі на місці? Чого? Я що, з рулем був? Так, я подивився. Я не був за рулем. Ви бажаєте? Я не бажаю, бо я не був за рулем. Ви були за рулем? Ви на місці не будете? Не був за рулем, так. В медичній справі будете виходити? А чого я? Я збоку сидів. Ти що? Ну, вже ж це моє. Нас подрізали, Руслан був за рулем. Руслан чи був за рулем? Нас подрізали. Він взяв право. А відеорегістратора немає? Та нема нас. Ніколи в такій машині немає відеорегістратора, розумієте? Все, приїхали, три машини стоїть. І вони придумали про що. Не треба, будь ласка, мене ображати. Ти 8 класів закінчив? Бойте себе гідно. Ну, як кличуть нормальному... Ну, я... Да, да, да. Генерал, я генерал. Як кличуть генерал, так да. Це не треба нікого ображати. Я не ображаю тебе. Я ображаю, і чого не говорю тобі? Я тебе не уїжджаю, не ображаю нічого. Все, все добре. Хто судиться за мною? Я сам судився. Ну, давай подавай в суд. Хто судиться, давай подавай в суд. Ну, я тебе не... Я тебе... Во, я тебе не ображаю. Я тебе не ображаю.